Трагедії на дорогах. Чому щороку в дорожньо-транспортних пригонах гинуть сотні закарпатців? Життя в інтернаті. Як допомогти дітям, позбавленим батьківського піклування та турботи? Всесвітньому дню футболу присвячується. Яка вона? Гра мільйонів у надважкий для держави час. Насудженого рядженого про секрети традиційних андріївських вечорниць. Підсумок останніх 7 днів підведемо у суботу о 19:00 та в неділю о 21:05.